Власне, бляха, якою первісно був покритий палац Гершгоріна, це одеське підприємство виготовляло цю бляху. І я так розумію, що власне майстри одеські монтували дах на цьому будинку. Це є така рекламна плакетка виробника, а ці печатки – це є свідчення якості і перемог цього Давида Люльки на будівельних виставках. Знайдені артефакти значною мірою підтверджують раніше відому дату будівництва, каже краєзнавець. Є історики, котрі досліджували діяльність цього заводу, бо є згадки в газетах, там, в літературі, але таких от матеріальних свідчень про це виробництво люльки і оцих відтисків, цих печаток, їх насправді, крім палацу в Деражні, Одеса немає. Під час розчищення, розповідає Іван Щурко, на горищі виявили ще близько 80 фрагментів декоративних керамічних кахель різних стилів. Ними були оздоблені печі в будинку. Ця частина є каміном. Це дуже цікава кахля. Якщо брати там архітектурні стилі, це таке рококо. Практично всі керамічні деталі мають клеймо. Фабрика Самуїла Гальперіна в Проскурові. Є сигнатури російською, є сигнатури польською, є сигнатури німецькою мовою. І це означає, що він досить активно це продавав на експорт. Будинок приватного адвоката Перетуріна площею 700 квадратних метрів у 2022 році через аукціон придбала засновниця ініціативи «Спадщина.UA» Ганна Гаврилів. Каже, це з категорії емоційних покупок. Коли ти заходиш на Прозор і бачиш, там продається щось дуже гарне. Воно криве, косе, фотографії жахливі. Але ти розумієш, що в цих маленьких детальках, в маленьких декорах криється щось важливе і гарне. Ганна каже, після придбання історики, архітектори і краєзнавці узялись за дослідження і до реставрацію пам'ятки архітектури місцевого значення. Це не є особняк Перетуріна, це палац Гершгоріна. І шифер, не останній варіант, а під шифером є розкішна пальцева бляшана покрівля фабрики Давида Люльки, які понад 100 років рідна. Раптом ти починаєш розкопати підвали, і ти розумієш, що ці підвали краще від першого поверху цього палацу. І ти розумієш, що в тебе в руках не за попередньою думкою аварійна споруда, в якої немає ніяких шансів. І ти розумієш, що в тебе перлина, в якої всі шанси, вона повністю здорова, суха, сильна, міцна. Так вона потребує реставрації, але в ній і зараз щось можна робити. За словами Івана Щурко, пошукові і реставраційні роботи тривають. Тетяна Ворожцова, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельниччина.